Дві ночі поспіль Бернардо і Марсел в нічному варті помічають на стінах королівського замку Ерсінор фігуру царственного примари. Вони зі страхом дізнають недавно померлого короля, батька наслідного принца Гамлета. Своїми спостереженнями військові діляться з Гораціо. Той приходить опівночі на площу, щоб сам переконатися в цьому. Побачивши духа своїми очима, Гораціо вражений. Явище здається йому передвізником грізних подій. Гамлет, який повернувся з університету у Вітенберзі, віддається скорботі і відчаю. З Зіркотою він приймає скороспішний шлюб матері королеви Гартруди зі своїм дядьком, які зайняли данський престол після загибелі брата. Короткий термін жалоби за померлим йому здається непристойним, як і союз, який в недавні часи вважався кровосмисительним. Розповідь Гораціо хвилює Гамлета до глибини душі. Він відправляється вартувати примари, і йому вдається втягнути потойбічного гостя в розмову. Тінь батька відкриває Гамлету жахливу правду. Клавдій, підступний узурпатор, отруїв брата і зайняв його місце на троні і в ліжку королеви. Неоспокоєний дух закликає сина до помсти, але просить пощади мати. Нехай совість мужить Гертруду син не повинен робити замах на її життя. Приголомшений жахливою істиною, Гамлет починає задаватися питанням, що реально в цьому житті, що взагалі можна приймати на віру, на кого покластися. Навіщо нам дано наше існування? Для чого ми повинні використовувати відведений час? Роздирається на частини емоціями. Він хоче переконатися у правдивості слів примари. Гамлет приймає рішення сховатися під маскою божевільного. Слова племінника турбують Клавдія, совість якого нечиста. Він не вірить, що Гамлет збожеволів від пристрасті. Звітенберга король запрошує Розенкранца і Гільденстерна – університетських товаришів Гамлета, яким пропонує стежити за спадкоємцем з метою з'ясувати його справжні мотиви. Гамлет добре приймає товаришів, але він явно не довіряє їм. Разом з ними в королівському замку з'являється трупа бродячих артистів, яку друзі запросили, так як принц завжди любив театральні вистави. З акторами Гамлет тримається привітно. Він просить їх поставити п'єсу вбивство Гонзаго. Подання повинно стати пасткою для Клавдія. У день спектаклю король з королевою і челядники збираються в парадній залі. Всі знаходяться в хорошому настрої, тому що принц Гамлет здається бадьорим і видужалий. Він дружньо спілкується з матір'ю, заграє з Офелією. П'єса починається. Коли артисти доходять до сцени умертвіння сплячого в саду Гонзаго з допомогою ртуті, вилутої вухо. Король Клавдій в сум'яті піднімається з місця і видаляється. Разом з ним ідуть придворні. Гамлет, залишившись один, торжествує. Тепер він упевнений, що звинувачення примари були істинними. Увечері Гамлет іде в покої своєї матері, щоб висловити Гертруді свою думку про неї та її нове заміжжя. Гамлет жорстоко критикує королеву словами, вихваляє гідності покійного чоловіка і дорікає мати в невірності. Раптом йому здається, що за гобеленом причаївся сам Клавдій, і Гамлет пронизує шевелящийся покрив своїм клинком. Убитим виявляється, полоній, підслуховувавши розмову. Користуючись приводом, Клавді вирішує відіслати спадкоємця геть країни, поки злочин його не забудеться. Він відправляє його разом з Розенкранцем і Гільденстерном на корабель, що йде в Англію. Король пише таємний лист правителю Британії з проханням негайно стратити подавця цього послання. По дорозі до моря Гамлет бачить норвезьке військо Фортінбраса, крокуючи відстоювати клаптик нечійної землі. Принца вражає, скільки сил витрачає людина заради нікчемної мети, а він сам досі не виконав свою місію. Офелія втрачає розум після смерті Полоніо. Ларт, що повернувся в країну для помсти, піднімає заколот і захоплює замок. Але Клавдій переконує юнака, що справжній ворог Гамлет. Вид сестри чіпає Ларта, розпалює в ньому ненависть до принца. Корабель Гамлета захоплюють пірати, а його самого висаджують назад на Данській землі. Клавдій одержує звістку про це і вмовляє Ларта на поєдинок з принцом, до якого вони підготуються заздалегідь. Між тим Офелію знаходять, яка потонула у річці. Вранці перед похоронами Гамлет проходить по кладовищу, де могильники купають землю для труни офелії, викидаючи старі кістки. Принц виявляє череп старого блазня Йорика у монолозі, зверненому до гораціо. Гамлет міркує про швидкоплинність і марність життя. З'являється траурна процесія. Сховавшись, Гамлет слухає похоронні промови і так дізнається, що ховають офелію. Коли Ларт кидається на трону з криками, Гамлет витягує його з могили. Починається сварка, і її домовляються залагодити дуелю. На наступний день Гамлет намагається вибачитися перед Лаертом, але той не бажає відмовлятися від помсти. В руці лаєр отруєна рапіра, він ранить нею принца, однак о запалі бою б'ються, міняються зброєю, і сам Лаер теж отримує небезпечно подряпину. Гертруда відпиває ковток з кубка, призначеного Гамлету, у ньому отрута, яку кинув туди Клавдій, і вона вмирає. Гамлет вимагає знайти винного. Лаер зізнається йому в усьому, після чого принц заколює Клавдіо. На смертному одрі Гамлет і Лаерт миряться. Горацій збирається допити отруєне Питво, але Гамлет переконує його розповісти людям про все, що сталося. Повз проходить військо, яке вертається з перемогою. Гамлет просить Фортінбраса успадкувати данський престол.